пришел до нас русский мир. Вот такие у нас дела. Подивіться, що в нас робиться. Подивіться, що в нас робиться, блядь. Чуємо, техніка горчить. І перед тим тероборона там кучкувалася, ходила, типу готувалася зустрічати набоями АК-47. І почали валити спочатку з БМПхи в цьому парку навпроти Евріки, навпроти пошти в центрі Бородянки. Потім завелися ці уроди, почали валити, гасити з танка по форі знову, яка вже згоріла. Ну тоді горіла вдруге. Більше двох годин йшла колона і стріляли. Більше двох годин я засікла. Просто ми позвонили буде з 12:50 і закінчилось вже в 14 з хвостом. І весь час стріляли. А другий раз я вже в квартиру, наче затихло. Ми пішли в квартиру. Я сиділа в кріслі, навіть не встигла встати, коли вони прилетіли. А другий раз бачу знову, я упала і тут вже будинок геть висипало все, що було. Перший раз тільки наче здригнувся, а на другий раз вже все.